У двері будинку голови Демидівської райдержадміністрації 41-річного Сергія опівночі постукали невідомі. Господар відчинив, а дружина і двоє дітей спали. З порогу двоє чоловіків у масках наставили на власника предмет, зовні схожий на пістолет. Не розгубившись, чоловік почав кидати у бік зловмисників усе, що було під рукою, та вибіг із будинку. Невідомі кинулися навздогін. Нічого не пояснюючи і не вимагаючи, зірвали із шиї господаря золотий ланцюжок і зникли у невідомому напрямку. Чоловік викликав міліцію. Останні знайшли зірваний ланцюжок. Тому поки не зрозуміло, що саме хотіли нападники від голови райдержадміністрації. За фактом розбою відкрито кримінальне провадження. Усім, кому відома будь-яка інформація, пов'язана із цим злочином, просимо повідомити за номерами телефонів 097 771 87 54 або 102.